9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Окупанти і далі ігнорують режим тиші на Донбасі. Напередодні противник накривав вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї біля Старогнатівки, Кримського і Лебединського. За добу штаб об'єднаних сил зафіксував 7 ворожих атак. Утрат в українському війську немає. Бійці на передовій кажуть, останніми днями почастішали денні обстріли з боку незаконних збройних формувань. Більше про ситуацію на передовій у репортажі Руслана Сміщука. Лабіринтом розбитих технічних будівель та вщент знищених дачних хат нас ведуть до самої лінії зіткнення. Біля нуля, тобто бліндажів і окопів, за якими вже прострілювана ворогом територія, передова звучить інакше, значно агресивніше. Передові позиції під Авдіївкою. Постійно лунають чи то постріли, чи то вибухи. Тож пересуватися тут треба дуже обережно. І ще вранці тут пішов сніг. Все навколо вкрило товстим білим шаром. Напереду прийшла справжня зима. Проте для військових це норма, яку вони називають тишею. Перестрілку роблять, нарушають режим. Все, ти ж не можеш тут що-то побачив, роблять перестрілку. Це ми називаємо спокійною обстановкою ще. Поряд зі зброєю помічаємо боєприпаси іншого типу. Так хлопці зустрічають перший сніг. Та скучно просто на пасту ходимо, по кругу гріємо, все, от сніжки ліплять. Проте така погода створює і серйозну загрозу. Коли йде сніг, ворожі диверсанти у маскхалатах можуть спробувати підійти ближче. Тож треба бути напоготові. На одній із позицій нас зустрічає військовослужбовець на позивний «Дикий мічман». Просто служив в Одесі, в авіаційній часті, а там у нас мічмани були. Морська авіація. Пояснює, чому бойовики так багато стріляють у день. Це прострілка, це спеціально виводять зараз. Просто, скоріше, снайпери вже заїхали. Провоцирують такі речі систематично. Просто вже люди не перший день, на такі речі не ведемося. Дикий мічман показує нам головний трофей на цих позиціях. Його, можна сказати, відбили у бойовиків. Майже. Кот, коли у нас був бой, все закінчилось, і під утро прийшов котяра к нам. І з цього періоду він живе. Ну, він періодично туди похажує, назад повертається. Ми так ласково сепаром називаємо. Хорош такий. А ну туди то? Туди, на ту територію він сходить, там буквально час-два, нету його, потім ми бачимо камеру, як він повертається, тільки хвост видно. Проте бійці вдають, ніби про перетин котом лінії фронту нічого не знають. Доки працюємо, ворожі постріли стають загрозливими. Нас виводять подалі в тил, тож перші дні зими на передовій видалися гарячими. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Валерій Соловчук. Новини, телеканал Інтер. 5 сценаріїв реінтеграції окупованих територій Донбасу затвердили в Офісі президента. Напередодні Володимир Зеленський провів нараду в рамках підготовки до зустрічі Нормандської четвірки, повідомила прес-служба глави держави. Щоправда, подробиць цих сценаріїв не розголошують. Президент наголосив, врегулювати конфлікт на Сході можна лише через дипломатію, а не у військовий спосіб. Перед зустрічю в нормандському форматі відбудеться засідання РНБО, йдеться у повідомленні. Росії не місце на самітах Великої Сімки, доки вона не навчиться поважати територіальну цілість своїх сусідів. Таку резолюцію ухвалила Палата представників Конгресу США. Документ закликає лідерів країн G7 виступити проти повернення Федерації до міжнародного клубу, доки Москва не припинить окупацію України і не поверне Крим. Раніше Дональд Трамп вже висловлювався за відновлення участі Росії в самітах G7 і, зокрема, запрошував на наступну зустріч. Вона має відбутися у червні 2020-го у резиденції американського президента в Кемп-Девіді. Дональд Трамп тиснув на Україну, щоб отримати компромат на Байдена задля перемоги в наступних виборах. Про це йдеться у звіті, який затвердив Комітет із питань розвідки Палати представників США за результатами розслідування з імпічменту. Тепер документ передадуть до юридичного комітету Палати представників. Слухання щодо цього розпочнуться сьогодні. Планують допитати 4 свідків.
Розслідування справ Майдану та перезавантаження ДБР. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про роботу Державного бюро розслідувань. Документ передбачає дочасне припинення повноважень голови відомства Романа Труби та його команди. Новий очільник самостійно керуватиме правоохоронним органом, ставитиме заступників і відповідатиме за роботу бюро. Директора ДБР призначатиме президент за поданням комісії після відповідного конкурсу. А ще у відомстві створять управління із розслідування злочинів Майдану та заберуть туди слідчих із прокуратури, які раніше вели ці справи. Для забезпечення безперервності та ефективності досудових розслідувань слідчі органів прокуратури, прокурори можуть бути переведені за їхньою згодою до Державного бюро розслідувань без обов'язкового проведення конкурсу, якщо вони до спливу строку проводили досудове розслідування або здійснювали процесуальне керівництво не менше 4 місяців поспіль. Врятувати екстрену медицину закликали у Львові. Працівники швидкої вийшли на протест. Вимагали від обласних чиновників гідної зарплати і пояснень, яких розкаже Христина Гашенко. Десятки працівників швидкої медичної допомоги вийшли на пікет. Кажуть, на майже мільйонне населення у місті з необхідних 80 працює лише 20 машин. Важко, тому що викликів є надзвичайно багато. Працівники втомлені, важкі виклики. У нас немає належного устаткування, у нас машини зношені. Підвищити зарплату також вимагають працівники центру екстреної медичної допомоги. Розвозчик піци має не менше 15 тисяч. Можна на офіційних сайтах глянути зарплату. Я працюю на повну ставку, на руки получаю 3700. Із обласного бюджету медикам центру екстреної медичної допомоги цього року надали 30 мільйонів гривень. Їх протягом кількох місяців виплачували як премії. У вересні гроші закінчилися, і лише в листопаді людям додали до мінімальної зарплати трохи більше 1000 гривень. А де наша зекономлена зарплата? По штаті 200 водіїв, 220 водіїв. Працює скільки водіїв? Скільки машин на лінії? 20 машин. Де ця зарплата цих водіїв? І так взятися по фельдшерах, по медсестрах, по лікарях, по всіх. Натомість бухгалтер та офісні працівники премію отримали, кажуть у профспілці. Тут в людини без премії уклад більше 4000 і ви їй даєте премію в такому ж розмірі. І на руки їй виходить 422 плюс 9555. Ітого виходить більше 14 тисяч на руки. Виконують важливу роботу, тож і отримують премії, пояснює керівник центру екстреної допомоги. А гроші виділили саме із зекономлених на зарплатах. У нас є дуже величезна робота. Вона веде статистику, аналітику всієї діяльності нашого центру, без якої ми робити не можемо робити будь-яку діяльність. В подальшому це планування, це результат аналіз попередньої роботи. Премії будуть, обіцяє медикам заступник голови Львівської облдержадміністрації. З урядом України, голова ОДА, депутатський корпус обласної ради були звернення щодо вишуковування додаткових коштів. Отримана стабдотація. Як ще раз повторюю. Плюс 10 мільйонів гривень. Гроші на премії планують надати після 10 грудня. Пообіцяли перевірити законність доплат офісним працівникам центру. А керівництво медзакладу доведеться шукати роботу. Спеціальна комісія облради вирішила обрати нового керівника центру. Христина Шанка, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. 4-річного Давида з Бахмута екстрено доправили санавіацію до Дніпра. Напередодні хлопчик випав із 4-го поверху. Батьки запевняють, що малий сам відчинив вікно. Зараз дитина в критичному стані. Олена Мендалюк продовжить. Давид перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні. Вночі його привезли в край тяжкому стані. Після падіння з 4-го поверху у хлопчика забіг головного мозку, легенів, двосторонній пневмоторакс, перелом кісток тазу. Попри тяжкість травм, лікарям таки вдалося стабілізувати стан дитини. Дихання самостоятельне, так? Да? Да. Сьогодні нам вдалося стабілювати. Треба буде посмотрети газовий состав крові, щоб определитися адекватно для дитини. Коли Давид піде на одужання, лікарі прогнозувати не беруться. Зараз острий період після отриманої травми. Цей острий період длиться до 70 днів. Є тяжкий ушиб головного мозку. Тому загроза існує, але, судя по динаміці стану, яке ми маємо на сьогоднішній день, у нас є надія, що нам вдасться допомогти цьому дитину зберегти життя.
Біля хлопчика чергують батьки Ема та Олександра Остапенки. Мама розповідає, Давид не посидючий, постійно ліз до вікон. Все сталося, коли вона на кілька хвилин вийшла до іншої кімнати. Я зайшла в ванну мити голову, то вийшло буквально за 10 хвилин, поки я помила голову, я навіть не встигла її досушити. Він полез, відкрив цю двері, і як я лично не бачила, він просто випав з окна. Родина благополучна, виховує ще двох дітей. Те, що трапилося з Давидом, правоохоронці називають нещасним випадком. Поліцейські вкотре ще раз звертаються до батьків. Ніколи не сподівайтесь на міцність москітних сіток. Не залишайте дітей без нагляду. Батьки сподіваються, що їхній син видужає, і вони вдома. Всі разом відсвяткують його день народження. 8 січня Давидові виповниться 5 років. Олена Мадлюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпро. У лісництві на Волині хтось розстріляв ціле стадо ланей. Туші вбитих тварин так і лишили розкизданими у вольєрі. Хто і навіщо влаштував цю розправу, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Мертві лані в різних місцях вольєра. Таку моторошну картину побачили воротнівські лісівники. Юрій Курчик приїхав нагодувати тварин. Не встиг навіть до воріт підійти, коли вже побачив вбиту лань. Була голова в крові. Коли я зразу глянув на територію, це шокувався, не можу зрозуміти, що сталося. Дивлюся, туди далі ще одна лежить. Загалом лісівник нарахував 7 туш. У кожної прострелені шия та голова. Попри те, що територію охороняють, пострілів ніхто не чув. По попередніх заключеннях це була нарізна зброя малого калібру. Швидше за все використовувалися там глушники, нічна. Прибори якісь нічного бачення. Цей вольєр на 9 гектарів спорудили під Луцьком 2 роки тому, щоб розводити лани, які не водяться на Волині. Обладнали огорожу та годівниці, все решта, як у дикій природі. Навесні лісівники планували випускати тварин на волю. Ці тварини були такі беззахисні, вони були практично напівручними, вони підходили до відвідувачів. У вольєрі було ще 15 оленів. Їх зловмисники не чіпали. Лісівники впевнені, вбивці полювали саме на ланей. За кожну з них лісове господарство заплатило близько 50 тисяч гривень. Якби це було скоєно заради м'яса, то я думаю, що була б вбита одна тварина. А тварини були вбиті одна за другою. Вони лишилися на місці вбивства. І спроб не видно, щоб їх навіть хтось там тягнути пробував чи що. Розслідувати вбивство тварин уже взялася поліція. Йдеться про незаконне полювання. Санкція цієї статті, зокрема, окрім штрафів, передбачає позбавлення волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів полювання. Хто вбив тварина, головне навіщо, встановить слідство. Наразі ж лісівники підрахували збитки. Це приблизно 350 тисяч гривень. Тож задум розвести лани на Волині поки що лишається нездійсненим. Через людську жорстокість навіть не вдалося дізнатися, чи приживуться вони в цих лісах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Волинська область. 23 людини загинули через пожежу на фабриці у Судані. Близько 1,5 сотні робітників травмовані, кілька з них у критичному стані. На столичному керамічному підприємстві рвонув газовий балон. Попередньо сталося це через технічну помилку. Усі обставини інциденту установить слідство. За словами очевидців, вибух був настільки потужним, що цистерну відкинуло вбік на кілька десятків метрів. У Білгородській області Росії здетонував газ у житловому будинку. Постраждали щонайменше 4 людини. У 2 із них важкі опіки. На місці працюють рятувальники, поки що не можуть знайти мешканців 1-го поверху. За попередню інформацію, вибухнуло через несправність газового котла в одній із квартир. Супутник – символ Олімпійських ігор – презентували у Токіо. 30-сантиметровий пристрій оздоблений фігурками 2 найпопулярніших героїв японських коміксів аніме. Навесні наступного року його доправлять до Міжнародної космічної станції, а звідти виведуть на орбіту. Довкола планети супутник обертатиметься протягом усього періоду змагань і надсилатиме на Землю фото і відео від зняття із космосу. Картину французького художника Поля Гогена виставили на аукціоні в Парижі. Її початкова ціна – 7 мільйонів євро. Пейзаж у синьо-зелених барвах датований кінцем 19 століття. Це так званий таїтянський період творчості, коли митець писав полотна на острові у Тихому океані. У Франції на той час художника недооцінювали, він зажив слави пізніше.
Те Бурао – єдина картина Гогена, що перебуває у приватній колекції. Інші його роботи можна побачити в найбільших музеях світу. Австралійські науковці винайшли спосіб, як оживити великий бар'єрний риф. Корали у Тихому океані вимирають здебільшого через людську діяльність. Влада Австралії виділяє чималі кошти для порятунку всесвітньо відомої пам'ятки. Що саме пропонують учені, розкаже Катерина Єлісєєва. Великий бар'єрний риф у водах Австралії – одне із 8 природних чудес світу. І найбільший об'єкт, створений живими організмами. Його видно навіть із космосу. Нині ж ця складна екосистема завбільшки з Італію під загрозою. Рифи поступово вимирають. Це початок екологічної катастрофи. Корали руйнуються через підвищення температури води, засмічення океану та стихійні лиха. Крім того, через глобальне потепління рифи втрачають здатність відновлюватися. Але австралійські науковці придумали, як цьому зарадити. Здорові рифи зазвичай надто галасливе місце, адже навколо них багато риб. Вони створюють для коралів сприятливі умови життя. Але живність приваблюють саме звуки рифу, схожі на бурчання, щебетання та свист. На неживих ділянках значно тихіше, а отже вони малонаселені організмами. Тож науковці вирішили зімітувати шум за допомогою гучномовців, які поміщають під воду. Ми провели експеримент, він тривав більше як місяця. За цей час ми помітили, що завдяки штучним звукам до рифу пристало удвічі більше риб, ніж зазвичай. Що різноманітніші популяції тут житимуть, то краще. Адже кожен вид риби призвичайний до певного виду коралів. Науковці вірять, що їхній проєкт допоможе поступово відновити великий бар'єр. Загалом Австралія виділила на порятунок цього дива природи 400 мільйонів доларів. Ось у цій лабораторії біологам вдалося штучно вивести вид коралів, стійкий до високих температур. А ще вони винайшли речовину, яка захищає риф від сонця. У нас є ідеї щодо подолання екологічної кризи, але це можливо тільки за умови, якщо ми візьмемося до роботи вже зараз. Чекати ще 20 років – не вихід. Водночас дослідники нагадують, зупинити глобальне потепління і врятувати планету самотужки вони не в змозі. Відновлення природних ресурсів вимагає системного підходу і від світових політиків, і від пересічних громадян. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер». Унікальне видовище біля західного узбережжя Італії. Неподалік Генуї берегова охорона побачила трьох китів. Незвичних гостей помітили і науковці. Що саме привело морських ссавців до портового міста, невідомо. Таке трапляється вкрай рідко. За словами біологів, за останні 200 років у Лігурійському морі китів бачили лише 10 разів. Різдво під водою. В одному з сеульських акваріумів у Південній Кореї для відвідувачів підготували спеціальну програму до свята. Серед скатів і сардин плавають дайвери у костюмах Санта-Клауса, оленів та русалок. Одне з їхніх завдань – прикрасити підводну різдвяну ялинку. Крім того, пірнальники разом з гостями розігрують різноманітні подарунки. Триватиме святкове аквашоу до Нового року. Як розвиватиметься події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.